man piže svoje noce, jak pak se tě slává. Oni piže na kdo nože vylucí. Sudím se, jsem tu v liči, disky, se kari problémy, šest kundě, co nocali. Я вот ладно, я вот так, я то офицеры, в офицеры вот так чпаки. Я вас не трогаю, чпаки. Ну, чирок, стой. Стой, чему мы тебе грабим? Эй! Ваш мэн, дом жаль. А ми до тебе, що ні, це нормально. А ми до тебе скрізь. Ну, не робить суша. Завтра ходить скрізь. Вот це каска. Чи це ми респонсор скрізь? Чи ні? Діла чи ні респонсор скрізь? Ти кумшу приймаєш. Ми кумшу приймаєш. Ми кумшу приймаєш. Ми кумшу приймаєш. Пошли. Интро на пол. Видит тебя неплохо. Иди сюда. Ну что, статьи, это видишь классно. Место находит. Ти хочеш мати Джосі?